На зупинці на площі Богдана Хмельницького з півсотні пасажирів. Їх не взяли в салон 274-го автобуса, бо 10 вже було. Люди, а це здебільшого пенсіонери, автобус заблокували. Мужчина тут сидів, не пускав нас далі двигатися. Ви хочете поїхати до автобуса? Кондуктор намагалася вмовити людей дати проїзд транспорту. Проте на допомогу довелося викликати патрульних. Поліцейські констатують, сьогодні це вже третій подібний виклик. А от яке рішення в цій ситуації? Без поняття. А діяти? Можливо, є інструкції? Які... Немає ніякої інструкції. Власне, ну як, порушення ж немає жодного. Порушення немає, але, тим не менше, нічого не працює. Як тільки водії громадського транспорту перестали брати у салон більше 10 пасажирів, на зупинках одразу утворилися черги із людей. Люди у розпачі, не знають, як їм доїхати додому, особливо тим, у кого немає грошей на таксі. Частина пасажирів знайшла вихід. Зібралися в групи по четверо і викликали таксі на селище. Кожен заплатить за проїзд по 26 гривень. Поїхати неможливо, тому що черга. А саме більше, що в нас, ну, виводить з себе, що 10 чоловік пустий автобус. Це ж нереально. Ви дивіться, понимаєте? Скільки тут народу, та ми тут швидше захворіємо, ніж в тому автобусі за 10 чоловік. Це ж ненормально. Що це за рішення, вирішення проблеми? Як тепер дістатися нового і коли потраплять додому, люди не знають. Кажуть, завтра точно залишаться вдома. Це про здоров'я людей. Ми їм дуже за це дякуємо. Але коли отак робиться хаотично, спонтанно, це дуже погано, тому що ми більше втрачаємо нервів, здоров'я, і оце скупчення людей, воно ще більше приводить до цього хаосу. Натомість влада Кропивницького закликає містян сидіти вдома, виходити на вулицю лише в разі гострої потреби. А літніх людей просять перестати користуватися міським транспортом на час карантину. Забороняється перевозити пасажирів в кількості понад 10 осіб. Це пов'язано з карантинними заходами, які запроваджені на території всієї нашої держави. Невиконання даної постанови тягне за собою накладення адміністративних стягнень в вигляді штрафів, як на фізичних осіб, це можуть бути і водії, це можуть бути і самі пасажири. За словами посадовця, якщо люди не схаменуться, міська влада розгляне варіант позбавлення пенсіонерів пільгового проїзду на період карантину, як це зробили у Чернівцях. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.